вітаю найзахідніший регіон України – Закарпаття. Сьогодні я, Настя Гарагуля. Та я, Олексій Шапошніков. Познайомимо вас з юними талантами нашого чарівного краю. Вашій увазі – неординарне захоплення корисними копалинами Юри Вашковича. Ним знайдені рідкісні та цінні мінерали поповнили колекцію в Закарпатському краєзнавчому музеї. Дівчата, хочете виготовити ляльку, яка стане не лише цікавою забавлянкою, а й вашим оберегом та оригінальним подарунком? Тоді запрошуємо на майстер-клас до 9-річної майстрині Юлії Соляник. А як можна займатися рукоділлям без української народної пісні? Тим більше, якщо я виконую тріо хлопців Ужгородської школи мистецтв. Тоді і робота спориться, і настрій підіймається. Славиться Закарпаття і юними художниками. Сандра Соломка – справжній талант. Малює не лише на папері, а й на пляшках та банках. У здоровому тілі – здоровий дух. Так вважає Таїсія Таран. Дівчинка у свої 8 років досягла чималих висот у художній гімнастиці. А робот-шпигун юного винахідника Максиміляна Бухорського може стати надійною підмогою людям з обмеженими можливостями та врятувати при землетрусах та сувах. Правда ж цікаво? Тоді голосуйте за нас, дітей Закарпаття, на сайті «Країна талантів».